Благодійний фонд «Карітас Святої Анни» Берегівського району від початку війни допомагає вимушено переміщеним особам, які прибули до Закарпатської області. Рік тому спільно з обласною організацією «Карітасу» він започаткував програму з надання психосоціальної підтримки. Вона має великий попит серед переміщених осіб. Днями, завдяки київському «Карітасу», Берегівська організація мала можливість розповсюдити серед переселенців та місцевих потребуючих так звані медичні ваучери номіналом 1450 гривень. Медичні ваучери мали можливість отримати як вимушено переміщені особи, так і місцеві мешканці похилого віку, старші 70 років. Це відбувається в межах проєкту «Caritas Spes Україна». До нього ми долучилися через Закарпатську обласну організацію «Карітасу». Наша організація у Берегівському районі отримала 55 таких ваучерів. Їх ми роздали ВПО у селі Перехрестя. Також ми роздамо такі ваучери і місцевим мешканцям. За їх допомогою через онлайн-аптеку можна замовити ліки на суму в 1450 гривень, кожен відповідно до своїх потреб. Старшим людям ми допоможемо у використанні цих ваучерів, адже не кожен може це зробити самостійно. Це велика допомога як для місцевих людей, так і для переселенців, адже всі ми переживаємо непрості часи. Уже більше року серед локацій, яким надає допомогу «Карітас», є і дитячий будинок в селі Перехрестя, де і зараз проживають вимушено переміщені особи. Пані Валентина прибула з міста Краматорськ. Вона теж отримала медичний ваучер від «Карітасу». Нас тут дуже гарно прийняли. Я хвилююсь. Дуже гарно нам тут. Все влаштовує, все. Люди дуже привітні, дуже відзивчиві. Ну, в общем, все спокійно, все хорошо. Ну, хочеться, щоб швидше все скінчилось і швидше додому попасти. Багато приїжджають волонтери, не обіжають і дітей, ну, діточок, і нам, всім, кому що потрібно, ну, стараються обезпечувати. От, зараз отримали ваучери, ну, на ліки. Дідусь боліє, їздить у ну, Виноградів, там приймають дуже добре. Ну, поки все нам тут дуже, дуже гарно, дуже устраює нас все тут. І директор відзивчивий, хороший, і всі, і повара. Ну, в общем, всі стараються, якось, щоб нам легше було переносити все це. «Карітас Святої Анни» намагається забезпечити всебічну підтримку людям, які опинилися в скрутному становищі. Наша кухня готує для місцевих нужденних та переселенців три рази на тиждень. По п'ятницях у нас працює невеличкий секонд-хенд, де потребуючі зможуть вибрати для себе одяг. Плануємо також по мірі їх надходження продовжити вручення ваучерів. Програми, про які розповіла директорка «Карітасу Святої Анни», відкриті для кожного, хто потребує допомоги. Тому організація і надалі чекає на запити про допомогу як від ВПО, так і від місцевих потребуючих.